початку цього року командуванням Збройних сил прийнято низку організаційних рішень щодо переходу на бригадну структуру сил і засобів територіальної оборони. Так, на сьогодні командуванням сухопутних військ завершені відповідні організаційні заходи щодо реалізації рішень Генерального штабу по створенню нової складової сили засобів територіальної оборони, яка передбачає формування бригад територіальної оборони в кожній адміністративно-територіальній одиниці України. Бригада територіальної оборони створюється як структурний підрозділ Збройних сил. До їх складу будуть призиватися військовозобов'язані та резервісти Збройних сил оперативного резерву другої черги. А в подальшому передбачається запровадження накопичення та створення у військових комісаріатах територіального резерву як основної складової виду резерву для формування підрозділів територіальної оборони. Для своєчасного розгортання сил територіальної оборони за мирного часу вже передбачено утримання кадру управління військових частин з підпорядкуванням їх відповідним військовим комісаріатам. Крім того, для удосконалення навичок командирів штабів з управління підпорядкованими підрозділами та дій особового складу щодо виконання завдань за призначенням, командуванням сухопутних військ протягом року було сплановано та завершено комплекс заходів підготовки. Так, під керівництвом командувачів військ оперативних командувань було проведено ряд заходів тактичних навчань у Чернігівській, Харківській, Херсонській та Сумських областях. Перший такий захід започаткували на Чернігівщині, де на Гончарівському полігоні було організовано та проведено експериментальне тактичне навчання «Північна фортеця». Відміна особливість цих навчань те, що вперше в історії України ці навчання проводились за умов призову в повному складі особового складу цієї бригади. Під час навчання відпрацьовувалися основні питання застосування підрозділів до виконання завдань за призначення щодо посилення охорони державного кордону, забезпечення функціонування органів державної влади, забезпечення успішного розгортання військ, сил, охорона та оборона важливих державних об'єктів та комунікацій, а також боротьби з диверсійно-розвідувальними силами противника, в тому числі ведення бойових дій в населених пунктах та в лісовій місцевості. Велику роль та допомогу в організації та проведенні навчань на території Чернігівської, Херсонської, Харківської, Сумської областей надали органи державної влади та місцевого самоврядування. Завдяки їх підтримці вдалося в повному обсязі уникнути проблемних питань щодо забезпечення формою одягу, продуктами харчування, засобами зв'язку, транспортом, паливом, мастильними матеріалами та іншими матеріально-технічними засобами. Крім того, в сучасній системі територіальної оборони України важливу роль відіграє саме організація взаємодії з громадськими формуваннями, з питань їх підготовки, формування та забезпечення. Під час проведення навчань представники громадських організацій та об'єднань надавали загальну методичну допомогу із залученням інструкторів учасників антитерористичної операції на учбових місцях для проведення завдань з індивідуальною підготовкою по предметам базової загальновійськової підготовки та проведення заходів бойового злагодження підрозділів. Серед них активними учасниками в заходах підготовки необхідно відзначити громадська організація «Афганець», Агентство територіальної безпеки, перша Чернігівська сотня Чернігівської області, Рух 100, Харківська спілка ветеранів антитерористичної операції Харківської області, Херсонська територіальна оборона, учбовий центр «Фенікс», Комітет національної безпеки, а також представники громадських об'єднань та організацій Київської області та міста Київ,
Український легіон, рух сприяння територіальної оборони та Білий Вовк. Також для підготовки військовозобов'язаних та резервістів бригад територіальної оборони командуванням сухопутних військ було започатковано заходи єдиного стрілецького дня, які проводились у вихідні дні за планами обласних, районних військових комісаріатів з приписним складом підрозділів бригад територіальної оборони на добровільній та безоплатній основі. Хочу наголосити, що на сьогодні в Україні розбудовується потужна система територіальної оборони, сила якої полягає в поєднанні військової та цивільної складової у захисті батьківщини. Саме створення бригад територіальної оборони, залучення та підготовка мотивованих і патріотично налаштованих громадян України дасть можливість формувати простір безпеки в державі, гарантувати мирне життя та сприятиме суттєвому підвищенню обороноздатності нашої держави.